дуже багато можна говорити. Реально, це є певна ідея. Ідея в тому, щоб ми сьогодні тут. Тут чому? Тому що ми вважаємо, що Тернопільський аеропорт це має бути одним з елементів стратегії розвитку Тернопільської області. І мені сьогодні приємно констатувати, що дві ключові формальні проблеми, котрі були в перешкоді в тому, щоб аеропорт функціонував, перше за 26 років незалежності України Тернопільський аеропорт отримав розпорядження голови Тернопільської обласної державної адміністрації про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення Тернопільському обласному комунальному підприємству фірма «Тернопіль-Авіа-Автотранс» земельних ділянок на території Смиківецької сільської ради Тернопільського району. Отже, 156 гектарів нарешті стало повноцінною власністю Тернопільського аеропорту. Чому я це підняв питання? Тому що було багато років, і кожен рік, допоки не було акту права власності на землю, за підписом голови обласної державної адміністрації, кожного року хтось намагався відтяпати соту, дві, а то й гектар землі аеропорта. Від цього часу аеропорт захищений, має свою землю і має власність на цю землю. Другий момент – це здобуток нашої команди нової, яка працює в Тернопільському аеропорту. Це сертифікат аеродрому на здійснення авіаперевезень. Це була клопітка робота всієї команди, і нам приємно констатувати, що цей сертифікат у нас вже є в руках. Це сертифікат, який виданий Державною авіаційною службою України на здійснення авіаперевезень на протязі 3 років. Наша спільна стратегія сьогодні якраз буде полягати в тому, щоб, по-перше, зробити, ми хотіли вам показати те, в якому стані є сьогодні аеропорт, виходячи з морального стану, в якому він перебував багато років, а на другому етапі зробити все, щоб цей стан був діаметрально змінений, і ми побачили нове обличчя Тернопільського аеропорту, включно не тільки з, умовно кажучи, з тим, що буде покращення відбудеться, а й з тим, що ми маємо вже спільно разом довести цю інформацію до громадськості, до потенційних інвесторів, щоб вони прийшли і працювали з нашим аеропортом, щоб аеропорт став потрібним і були забезпечені авіасполучення. Приємно констатувати те, що, напевно, про це мали би мріяти всі, але перевірку нашу здатності працювати нашого аеропорта за підсумками отриманого сертифікату зробили перші борти країн. Це борт номер 1 президента України і борт номер 2 прем'єр-міністр України, котрі спокійно тут приземлилися і звідси взлетіли. Оце і є головна ідея сьогоднішнього зібрання, щоб показати, що зміни починаються з маленьких кроків, але ці кроки мають важливе і переломне значення для всієї області. Бо такими кроками ми, напевно, намагаємося змінити обличчя всього Тернопілля. Звичайно, в мене багато написано, я буду тезисно говорити про те, що може бути так найбільш цікаво. Ви знаєте, мені приємно констатувати, що ми нарешті відчули суттєві зміни в сфері соціально-економічного розвитку. Я пригадую собі час призначення мене в квітні 2015 року головою обласної державної адміністрації і пригадую показники соціально-економічного розвитку. Напевно, всі були тоді, не були, вірніше, здивовані, коли прем'єр-міністр Яценюк Арсеній Петрович тоді підняв питання і сказав, що Тернопільська область за показниками соціально-економічного розвитку перебуває на 23-му місці в Україні. За нами лише була Донецька, Луганська області. Сьогодні ми чітко демонструємо зміни, і ці зміни показуються в конкретних речах. Ми маємо очевидні речі, ті, котрі можуть залежати від нас всіх. Це динаміка. Зрозуміло, що критерієм загального формування рейтингу соціально-економічного розвитку краю, як і будь-якої іншої області, це є дві складові. Це динаміка і обсяг. З обсягом, зрозуміло, що є проблема, бо підприємства, величезні підприємства, котрі творили економіку, області, вони зруйновані або сьогодні переобладнуються і змінюють своє функціональне призначення. Тому сьогодні складно говорити про перспективу нашої області з точки зору обсягу. Але те, що є динаміка, є свідченням того, що команда працює в напрямку залучення потенційних інвестицій, в напрямку створення умов для розвитку краю. Тому ми попали, запевнено, більше як 12 показниками
в Україні в десятку кращих областей краю, України. Індекс будівельної продукції більше 1 мільярда гривень. Обсяг прямих інвестицій ми займаємо четверте місце в Україні. Індекс промислового виробництва сьогодні це четверте місце в Україні. Понад 11 мільярдів прямих це індексу промислового виробництва. Обсяг виробництва валової продукції, відповідно до якого ми займаємо восьме місце, це приблизно 8 мільярдів гривень обороту. Обсяг капітальних інвестицій – це 9-9 місце, і з них приблизно 3 мільярди інвестицій, котрі вкладені в економіку краю. Одночасно всіх хвилювало питання середньомісячної заробітної плати. Так, це головна біль, яка зараз у нас є, але і тут ми маємо позитивну динаміку. Станом на сьогоднішній момент ми вийшли в десятку областей України по динаміці зростання середньої заробітної плати. Знову ж таки, я говорю про те, що середню заробітну плату формує не Барна, не ВОНС, не Воляник і не формують ті люди, котрі працюють в системі управління області. Ми формуємо динаміку, тобто створюємо умови для того, щоб піднімалася середня заробітна плата. І сьогодні ми маємо добру динаміку. В січні 2016 року ми зафіксували середню заробітну плату по області 3008 гривень. Сьогодні, за підсумками жовтня, це остання контрольна дата, ми маємо приблизно 3764 гривні середня заробітна плата по області. Тобто до кінця року ми очікуємо, що це буде приблизно зростання на 800 гривень по середньому показнику по області. Тернопільська область почала інвестувати кошти, Тернопільська область стала цікава з точки зору розвитку економіки, і приблизно на 40% більше було вкладено інвестицій порівняно з минулим роком. Важливим є те, що 60% від загального обсягу капітальних інвестицій вкладено саме в розвиток реального сектору економіки – це сільське господарство, це промисловість. Це нові елеватори, це фрутосховища, тваринницькі комплекси, компанії Сумітому і виробництво. 16-й рік ми заклали потужний фундамент для налагодження умов для приходу інвестицій. Старт був переломний під час проведення форуму, інвестиційного форуму, який дав можливість задіяти область в питаннях залучення іноземних інвестицій. І сьогодні ми можемо вказати конкретний показник. Динаміка прямих іноземних інвестицій дала приріст і вивела Тернопільщину на четверте місце в Україні. Ми прийняли більше як 80 делегацій, було підписано 7 міжнародних угод. Ми маємо відкриті ринки для просування нашої продукції в Азію, Африку, Австралію, Ірландію, Норвегію. Ми маємо позитивну динаміку в цьому році по експорту продукції до Грузії, який зріс більше як 8 разів, тобто 800% на сьогоднішній день. Ми маємо позитивну динаміку Литва, 200%, з Білорусію так само зросли показники втричі. Чому я це сказав? Тому що ми мали можливість спілкуватися з кожним з цим послів, котрі приїжджали в Тернопільську область. Це для тих відповідь на питання, хто піддавав сумніву необхідність міжнародної діяльності в Тернопільській області. Одночасно ми маємо говорити про те, що ми визначили приблизно топ-10 галузей промисловості Тернопільщини, які почали динамічно розвиватися. Зокрема, треба відзначити добувну промисловість, це приріст плюс 19,7%, харчова десь приблизно 11%, деревообробна промисловість практично 70% приросту, металургія це приблизно 17% приросту і майже 2% плюс приросту у нас пішло по машинобудівництву. Хочу відзначити, що за обсяг виробництва валової продукції сільського господарства Тернопільщина вийшла в категорію десятки областей області України і, зокрема, зайняла восьме місце. Хочу відзначити, що всіма галузями господарства динамічно проявлявся приріст. Зокрема, за 11 місяців 2016 року всіма категоріями господарств було вироблено продукції майже на 8 мільярдів гривень, що становить 103,6%
плюс. Тобто на 3,6% зріс показник. Нам приємно констатувати, що в цьому році за 10 місяців освоєно капітальних інвестицій на суму майже 7 мільйонів гривень, і це лише старт. Одночасно ми працюємо в напрямку збереження і розвитку показників сільського господарства. Я не буду про це говорити, тому що це в основному є здобуток аграрів і залучення ефективних технологій. Але що стосується загальноукраїнських показників, у 16-му році ми маємо успішні показники і результати в харчовій і переробній промисловості. В той час, як по Україні приріст складає лише 1,9% приросту, то по Тернопільській області цей показник приблизно 14,7%. Реалізовано харчової продукції та напоїв на суму більше як 4,5 мільярди гривень, що на 926 мільйонів гривень, відповідно, більший показник, ніж попереднього року. Про стабільність і розвиток агропромислового комплексу і переробного комплексу, зокрема, свідчить те, що стояло багато років, а почало відновлювати свою діяльність. Мені приємно констатувати, що рік тому ми були свідками, що працював на території Тернопільської області один цукровий завод, в цьому році працює три цукрових заводи. Це Збаразький, Чортківський, запрацював Хоростківський завод. Була велика надія, якби не погодні умови, що запрацює ще Козівський цукровий завод. Але будьте певні, що в наступному році ми цю динаміку будемо спостерігати. Відновили свою роботу Ковалівський і спиртозавод, а також Теребовлянський молокопереробний завод. Добрі показники дає сьогодні напрямок тваринництва, зокрема, відбувається відновлення тваринницьких комплексів на території області. Одним з пріоритетних напрямків, як і в цьому році, так і в наступному році, це є створення цілої низки сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. На жаль, їх тільки створено два в Бережанському районі, але тим не менше ми плануємо в наступному році вийти на формат спільного партнерства з агрохолдингом «Мрія», а також іншими приватними компаніями щодо можливості створення подібних 10 кооперативів, котрі дадуть можливість створення додаткових робочих місць. Окремим елементом нашої стратегії це буде питання реалізації проєктів за рахунок державних інвестицій. Зокрема, у розвитку соціальної інфраструктури ми бачили і були свідками, наприклад, оцих стендів, наскільки активно почали будувати, відновлювати, розвивати соціальну інфраструктуру краю. І те, що ми в цьому році відкрили дві нові школи, нових школ, наголошую, це є свідченням того, що ми не тільки відроджуємо область, а це є надія на те, що життя повертається в наші села. Будівництво очисних споруд – це є свідченням того, що ми нарешті почали думати не тільки над матеріальною складовою, а почали думати про здоров'я і бажання покращити благоустрій нашого краю. Стратегія, що стосується медицини, про це ми будемо говорити, вона дає можливість нам рятувати сотні, а може й тисячі людських життів. Динаміка інвестицій по роках – це достатньо цікавий показник, котрий найкраще демонструє ситуацію в нашій області. От те, що ми говорили, це динаміка капітальних інвестицій з державного розвитку. Це під 14 рік – 12 мільйонів гривень, 15 рік – 131 мільйон гривень, і вже ми маємо 16 рік – 228 мільйонів гривень, і це ще не межа, тому що ми маємо статтю постанову Кабінету Міністрів, це ще додаткових плюс більше 10 мільйонів гривень по фонду соціально-економічного розвитку, котрі будуть вкладені в капітальні об'єкти на території області ще в цьому році. Загалом у 16-му році ми втілювали 456 проєктів регіонального розвитку. З них 209 проєктів за рахунок субвенцій на територіальні, субвенції на здійснення заходів по соціально-економічному розвитку на суму приблизно 63 мільйони гривень. 194 проєкти за рахунок субвенцій на розвиток інфраструктури громад. Це 141 мільйон гривень. Станом на сьогоднішній момент ми маємо відсоток освоєння достатньо низький. Але тим не менше ми маємо надію, що по багатьох позиціях ми ще допрацюємо з головами громад протягом цього тижня. І цей показник буде принаймні частково виправлений. І 53 проєкти за рахунок фонду регіонального розвитку.
Хочу відзначити, що цього року на Тернопільщині суттєво зросли наповнення бюджетів. Я говорю про те, що фонд розвитку області – це щонайменше, увага, майже перевиконання по всіх місцевих бюджетах щонайменше 300 мільйонів гривень по першому півріччі, і ми не менше очікуємо динаміку по другому півріччю. Те, що я говорив про капітальні вкладення в дороги, те, що я говорив про стосується наповнення бюджетів за рахунок додаткового ресурсу місцевих бюджетів, який склав приблизно 748 мільйонів гривень, ми мали суттєве покращення соціальних умов, можливостей наших територіальних громад. Хочу відзначити наступну складову – це децентралізація. Децентралізація, вона дала очевидні зміни. Сьогодні ми маємо вже 36 новоутворених територіальних громад. Що дала децентралізація для області – це вже очевидні речі. Тільки реалізація проєктів за рахунок субвенцій з державного бюджету – це майже 141 мільйон гривень. Ми також маємо динаміку по власних доходах бюджетів громад. У 2015 році загальному бюджети громад показали власні доходи приблизно 86,5 мільйонів гривень, а у 2016-му це вже 344 мільйони гривень плюс 257 мільйонів гривень, і це за один рік. Тепер де хтось скаже, що він не має можливості, якщо він добрий господар, зробити дах, перекрити потребу школи, освіти, садочка та іншої інфраструктури населених пунктів Тернопільської області. Умови ведення бізнесу також є, дало свій позитивний момент. Мені приємно сьогодні констатувати те, що ми маємо успіх по залученню інвестицій компанії «Сибіртнеце» Сумітомо у Чортків. Чому? Тому що це сигнал. Сигнал, котрий дав можливість показати всьому світу, всій країні, що в Тернопільській області можна ефективно вкладати кошти і показувати позитивну динаміку. Чому саме про це я говорю? Тому що, колеги, компанія Сумітомо підписала угоду купівлі-продажу приміщення Агромашу, якщо не помиляюся, 11 березня 2016 року. А сьогодні ми маємо вже освоєних майже 6,6 мільйона євро інвестицій, створених 500 робочих місць і динаміку створення робочих місць в наступному році до 1,5 тисячі осіб. А за підсумками приїзду президента було доведено цифру, що на цьому підприємстві у Чорткові буде створено в 2018 році 2800 робочих місць. Це те, що ми хотіли показати, що сьогодні жодна бюрократія не може бути на перепоні реалізації потужних інвестиційних проєктів.